Нещодавно правоохоронці Закарпаття викрили на спробі нелегального перетину кордону в селищі Великий Бичківщина, Рахівщині, 4 чоловіків призовного віку. На всіх правопорушників було складено адміністративні протоколи та доставлено їх до військкомату. Поліцейські затримали безпосереднього організатора злочину. Ним виявився 36-річний мешканець села Середнє Водяне. Чоловік підшуковував клієнтів та за фіксовану суму грошей організовував їх нелегальну переправу. Зловмисник координував дії клієнтів, даючи вказівки та поради за розробленою ним схемою. Від одного з клієнтів зловмисник встиг отримати 5 тисяч доларів. Щодо інших трьох діяла домовленість про оплату ними послуги вже після перетину кордону. Відомості за фактом злочинної діяльності чоловіка було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». У рамках кримінального провадження поліцейські провели за місцем проживання фігуранта справи санкціонований судом обшук. У результаті працівники поліції вилучили в нього транспортний засіб, мобільні телефони, сім-карти та інші речові докази. За санкцією статті підозрюваному загрожує позбавлення волі строком до 7 років.